порушують водії фур правило не їздити містом у спеку? Чи піднімуть львів'янам тарифи за вивіз відходів? І як сьогодні поліцейські відзначали свій день? Це, споміж іншого, розкажемо далі. У новинах у студії Ірина Гойця, сурдопереклад Олени Чернишової. Вечір добрий. Температурний режим на автодорогах області. Спеціальні служби зупиняють водії великогабаритного транспорту та зважують. Так хочуть уникнути руйнування доріг, адже при температурі більше, ніж плюс 28. Понад нормові тонни вантажівок просто закатують асфальт під землю і спричиняють колійність на автошляхах. Для цього у межах Львівщини встановили спеціальні вагові комплекси. Щодня вони разом із командою спеціалістів та правоохоронців мігрують, аби водії не знали статичного місця ваг та не оминали їх іншими шляхами. Що загрожує порушникам? Як до цього ставляться самі водії? Та чи багато протоколів склали за кілька днів спеки? Дивіться далі у сюжеті. Усе до кілограма. Оператор вагового комплексу Михайло Петрович ледь не головний в усій команді експертів. Чоловік з сигаретою, майже професор, сидить на табуреті та зважує кожен великий автомобіль. Процедура нескладна, однак від цифри на табло залежить сума штрафу для водія чи навпаки його відсутність. Машина перед тим, як заїжджає, інспектора зупиняють, перевіряють в нього документацію, шляхові листи, товаротранспортні на вантаж. Ми вводимо, коли на вагу, ми вводимо номер автомобіля, він проїжджає, видаємо талончик, на якому сказано, нагрузка йде на вісь, на кожну з восей і вибиває загальну суму навантаження. Якщо ж вага перебільшує норму, до справи одразу беруться копи. З чеком від Михайла Петровича вони поспішають до водіїв та пояснюють причину зупинки та у чому кермувальник винен. Порушує вимогу знаку 3.15, що означає, при загальній масі більше 24 тонн, при температурі повітря більше 28 градусів, рух заборонено. Водії протоколи підписують неохоче, однак дітись нікуди. Правоохоронці ж наголошують, в таку погоду потрібно стояти на спеціалізованих відстійниках. Більше 55 місць в нас в області є для того, щоб здійснювати відстій транспортних засобів спеку. Водночас, коли профільні відомства та поліцейські твердять, що відсійників вистачає, водії заперечують та додають, змушені перебиватись на обочинах чи автозаправках. Спеціально оборудованих немає, щоб можна було постояти, по-людськи, як кажуть, віддихнути і не переживати, щоб тебе солярку не зіллють, а так ставати десь біля дороги. Однак поки водії скаржаться на відстійники, дорожники звинувачують вантажні перевезення у руйнуванні доріг і навіть наводять конкретні приклади. Можемо це спостерігати на новій дорозі Львів-Радехів-Луцьк, де нова дорога відремонтована. В 2015 році ми її ремонтували і вже через 3 роки, фактично в 2015-му почали, через 3 роки в нас вже з'явилася колійність. Вагові комплекси працюють на автодорогах області цілий рік, однак найгарячіший сезон саме влітку, розповідають транспортники. З 1 січня в нас пройшли перевірку 6300 транспортних засобів, таким чином зупинено їх було. От визначено 182 порушника, накладено штрафних санкцій більше 18 тисяч євро, це в районі 500 тисяч гривень. Загалом в області працює 8 портативних вагових комплексів. Кожного дня вони змінюють локацію, аби опрацювати якомога більше доріг. Віталій Гамадин, Назар Петуляк, новини. Тариф на вивіз сміття для львів'ян повинен зрости. Із відповідним зверненням до Львівської міськради звернулись обласні чиновники. Якщо рішення про зміну тарифу приймуть на виконкомі, то нові платіжки почнуть приходити вже з вересня. Зараз щомісячний тариф на вивезення сміття для населення становить приблизно 70 копійок за 1 квадратний метр площі квартири. Ця сума може коливатися залежно від перевізника, який вивозить відходи з того чи іншого району. Коли розроблені зміни затвердять, то плата збільшиться майже вдвічі. 2014 року тарифи не піднімалися. І з того часу зросла як заробітна плата працівників, зросла як вартість пального, як інших складових, які входять в тариф. Тому відповідно, що тариф вимушений буде зрости, тому що він має бути економічно обґрунтованим. Мешканці будуть платити ту ціну, про яку я сказав, приблизно до 800 гривень за тонну кожному перевізнику, тобто 80 копійок за 1 кілограм по-простому. А
місто чи область, бо місто дає гроші обласній адміністрації, будуть компенсовувати кошти перевізнику за те, що він перевозить на ту чи іншу відстань. У Львові переробляють пластикові відходи. Таку ініціативу взяла на себе одна з місцевих компаній. Станом на сьогодні підприємство самостійно за власні кошти встановило ящики для збирання пластику в деяких будинках з ОСББ. Безпосередньо на заводі ці відходи сортують відповідно до їх виду. Загалом існує близько 70 типів, але компанія в основному спеціалізується на переробці ПЕТ-пластику. Тут працює 150 людей, які можуть переробити необмежену кількість використаного пластику. Наша організація переробляє ПЕТ в першу чергу, а вже інші матеріали – це йде як похідна, і ми її вже там або переробляємо, або відсортовуємо, іноді викидаємо на таке, що нікуди не йде. Ну, самі мінімізуємо, тікуємо і викидаємо на сміття. Сьогодні при нагоді подякувати керівникам тих двох підприємств, які нормально, системно працюють з точки зору забору пластики і зразу переробки пластику. Тобто це великий насправді шмат роботи, який вони сьогодні роблять. Біля Львівського університету Франка планують спорудити парковку на 400 автомобілів. За задумом архітекторів, місця для авто будуть заховані під площею університетською. Ще на початку липня науковці розпочали археологічне дослідження цієї території. Згодом проведуть гідрогеодезичне дослідження, а вже восени оголосять інвестиційний конкурс та почнуть реалізовувати проект, розповідають у ратуші. А чи підтримують ідею львів'яни, що говорять в університеті? Та що думають фахівці? Думки збирав Віталій Гамадин. Де залишити автомобіль? Фахівці розповідають, підземні паркінги – це єдиний вихід розвантажити тротуари міста від машин. А ініціатива стоянкою біля університету Франка була розроблена у генеральному плані міста ще перед Євро-2012. Однак згодом про неї забули, тепер знову взялись за роботу. Є навіть не проект, а це скоріше інвестиційний проект. Тобто досліджено є на рівні того, що в принципі геометрично туди сідає близько 400 автомобілів, ну там від 380 до 400, і ця річ потребує, ну, реально до виконання. В навчальному закладі, навпроти котрого планують облаштувати парковку та реконструювати площу своїми висловлюваннями, неоднозначні, наразі вивчають ситуацію. В університеті працює комісія фахівців, яка досліджує доцільність, розглядає доцільність побудови паркінгу якраз на площі перед університетом. Так само університет звернувся до міської ради з проханням надати всю необхідну документацію стосовно спорудження паркінгу, стосовно доцільності спорудження цього паркінгу. І ми очікуємо відповіді. Тобто наразі жодної відповіді з міської ради не надходило. Водночас чиновники намагаються задобрити студентство та обіцяють, разом з підземним паркінгом сподеї отримують сучасну площу та пішохідну зону навколо університету. Студентам подобається, що утвориться пішохідна площа, що вулиця Університетська перестане бути транспортною на перетворці, і вона буде значно безпечніша, і та кількість студентів, яка зараз виходить з головного корпусу, не опиняється відразу на хіднику, так, перед автомобільним рухом. Однак не університетом єдиним. Стурбовані новим архітектурним дітищем чиновників і львів'яни, які мешкають поряд з площею чи працюють в центрі міста. Я би хотів, щоб ця площа не те, що залишилась така, як вона є, щоб навіть вона вся була, належала студентській громаді нашого університету. А чому ми маємо тут змінювати, якщо нас, направду, це досить гарне місто? Тут відпочивають студенти, тут приходять малечі. Це, як мінімум, платформа для того, щоб відпочивати. Ну, от стільки тут людей відпочиває зараз. Як на мене, досить багато. Наразі на площі тривають дослідження. Якщо спеціалісти дадуть добро, громадськість не буде чинити спротиву, а основні витрати на реконструкцію візьме на себе інвестор, то перший підземний паркінг у центрі міста зведуть за кілька років. Віталій Гамадин, Анатолій Лопаченко. Новини. У музеї Личаківський цвинтар реставрують каплицю Адамських. Це вже третій такий об'єкт. Обіцяють відреставрувати ще три сакральні споруди. Каплиця Адамських збудована у кінці 19 століття. Вона розташована навпроти головної вхідної брами цвинтаря. Тут похований легіонер наполеонівської армії Францішек Адамський разом із сім'єю. Реставрація сакральної споруди триває вже близько місяця. Орієнтовна вартість робіт – 85 тисяч гривень. Реставраційні роботи там по штукатурці, по
як бачите, вже закінчено, практично процентів 90. Зараз триває реставрація вхідної групи, тобто сходи робимо. Є такий проект довершити оцей ансамбль вхідної площі, на якій розташовано 6 родинних усипальниць каплиць, які побудовані в різних стилях. Скажімо, родинна каплиця Адамських – це такий стиль конструктивізму і, між іншим, теж свого роду цікавий. І, власне, на одному з етапів ми взялися за цю каплицю, а в подальшому це буде каплиця родини Кшичуновичів, яка знаходиться ліворуч від нас, замикає оцей ансамбль. Потрапити в мішень найкращої стрільці Львівщини зібралися на стрілецькому полі Яворівського полігону. Постріли з пістолетів та автоматичної зброї лунали із 7-ї ранку майже до самого заходу сонця. Мішені були найрізноманітніші, зокрема металеві, гонги та лежачі мішені. І цілити в них доводилося із найрізноманітніших положень, наприклад, лежачи на боку. Так відбувалося унікальне в своєму роді змагання зі швидкісної тактичної стрільби, яке організували бійці 80-ї десантно-штурмової бригади. Десантникам чи не вперше вдалося зібрати разом представників не тільки різних військових частин, але й різних силових відомств. Бої в місті, так, це близькі короткі дистанції 50-100 метрів, да? Або, наприклад, при роботі на опорних пунктах, це дистанції 300-400-500 метрів. Тобто, ну, легких задач тут немає. Впроваджували нові методики, нові підходи до виконання вправ в умовах наближених до бойових, з максимальною напругою, застосуванням імітації, з застосуванням не тільки природних перешкод, а ми утворювали якісь нові перешкоди для того, щоб вправи ускладнювати. Львівські правоохоронці викрили найбільшу в Західній Україні мережу фальсифікування алкоголю. Йдеться про більше ніж 30 осіб, які налагодили роботу мережі міні-заводів із виробництва алкогольних напоїв промислових масштабів, повідомляють у прокуратурі області. Встановлено, що, ймовірно, винахідливі підприємці могли за добу виготовити до 40 тисяч пляшок готової алкогольної продукції, яка підлягала реалізації на території всього західного регіону країни. Під час проведення більше 50 обшуків викрили 4 незаконні виробництва у Львівській, Тернопільській та Закарпатській областях. Понад 90 тисяч одиниць фальсифікованого алкоголю, майже 80 тонн спирту, 15 ящиків цигарок без марок акцизного податку, 28 ящиків цигарок з ознаками підробки, поліграфічне устаткування, рулони з етикетками горілчаних виробів відомих брендів. Все це вилучили правоохоронці. Крім цього, знайшли та вилучили вантажні та легкові автомобілі, бойову зброю, газові револьвери та боєприпаси. Горе підприємців, причепних до організації протиправної діяльності, затримали. 4 особам, у тому числі організаторам, повідомили про підозру у вчиненні злочинів. День Нацполіції. У Львові привітали коп'їв із професійним святом. За 2 роки своєї діяльності Національна поліція України здобула чималий авторитет серед людей. Окрім привітань правоохоронці Львівщини, зокрема бійці батальйону «Львів», сьогодні отримали нагороди за службу. Докладніше розкаже Марта Янко. Мар'яна вже 2-й рік поспіль святкує День Національної поліції. Колись випадково потрапила на оголошення про набір копів і ризикнула змінити професію інженера на небезпечний фах поліцейського. Сьогодні отримала відзнаку за сумлінну службу. Несподівано, не очікувала, дуже приємно вражена і дякую за довіру. Сподіваюся не підвести в подальшому. Не страшно, в мене є чудові напарники, чудові колеги, які завжди прийдуть на підтримку в будь-який час, в будь-якому місці. А от Юрій після служби у війську не вагався й миті, пішов боронити рідну землю на схід. А тепер служить у батальйоні «Львів». Каже, найважче на сході ставлення цивільного населення. Були місця, де бойові точки, станиці Луганська, Кримські. Це все запам'ятовується довічно. Спілкуємось, постійно доводиться спілкуватись. Ну, бувають різні люди, адекватні за Україну, бувають і адекватні за збройні формування, які є.
різні випадки. Попри труднощі, криміногенну ситуацію на Львівщині вдалося стабілізувати. Хвиля скорочення не вплинула на якість роботи копів. Пройшло значне скорочення. Для прикладу, я вам скажу, що на сьогоднішній день це в межах 5000 особового складу у нас на Львівщині, хоча раніше постійно у нас було 9000. Зараз маємо 5000. Це дещо ускладнює систему патрулювання, але ми за рахунок внутрішнього перерозподілу штатного все-таки справляємося з цими завданнями. Також під час урочистостей поліцейські Львівщини отримали нагороди від Міністерства внутрішніх справ, Національної поліції України та президента. Зокрема, за зразкове виконання обов'язків нагородили сержантів та полковників поліції почесними грамотами. Національна поліція, яка реформована, і, власне, їхній результат роботи – це є те, що Львівщина є найбезпечнішим місцем зараз на території всієї України. І це їхня велика заслуга, і за що наша велика вдячність. Ми розуміємо, що безпосередньо їхню роботу бачать люди, коли звертаються безпосередньо з якоюсь проблемою. І відкритість, щирість і, власне, перейматися проблемою людей – це те, що сьогодні робить Національна поліція. За час війни на сході України 1800 працівників поліції Львівщини взяли участь у бойових діях. Четверо з них загинуло. Тож після урочистостей копи й далі виконують свої обов'язки та бережуть наш спокій. Марта Інко, Анатолій Лопатченко. Новини. На Львівщині обирають найкращих газовиків. Змагання тривають в пустометах. До містечка з'їхались 8 команд зі всієї області. У кожній з них по 4 учасника – майстер, 2 слюсаря та водій. Такі конкурси відбуваються щорічно з 1998-го. Цього року переможці отримують грошову винагороду та снупер – мініатюрний детектор для пошуків витоків газу. Організатори кажуть, це і заохочення, і перевірка знань та якостей бригади, від злагодженості якої часто залежить людське життя. Обласні змагання стартували. Участь у них беруть 8 команд із найбільших районів області. Ці змагання організовані з метою визначення найкращих аварійних бригад, які працюють у ПАТ «Львівгаз». Звичайно, що не стоїть питання тільки визначення кращого працівника, кращого майстра чи кращого бригаду. Стоїть питання, що такі змагання, такий конкурс, він в першу чергу стимулює працівників до того, щоб більш професійно бути готовими в моральному плані. Перший етап змагань – перевірка оснащення. У кожній аварійній машині має бути увесь необхідний інвентар. Для зв'язку з бригадою диспетчерів з місця, з бази, тобто для передачі заявок на відстані, значить, є в автомобілі радіозв'язок, плюс маємо телефони, і відповідно є можливість зв'язатися з бригадою, якщо вона знаходиться десь на виїзді далеко в місті. Без теорії не може бути й практики. Досвідчені газовики складають іспити. Білет номер 17. Перше питання. Межі вибуховості природнього і зрідженого газу та їх визначення. Природний газ – це від 5 до 15%, зрідження газ – від 2 до 9. А це вже звичайні житлові будинки пустомер. Журі змагань, які грає роль місцевих, викликають аварійку 104. За легендою, стався витік газу. Аварійна газова служба слухає. Алло, добрий день. Ви знаєте, я вийшла в магазин і щось у нас в під'їзді дуже чути, чи то газом, чи то може хтось щось закручував, я не знаю, ну дуже щось смердить. Аварійна бригада приїхала за лічені хвилини. Аби ніхто не наразився на небезпеку, вхід на територію будинку обмежили. Взяли необхідні інструменти і почали перевіряти газові труби. Щоб ліквідувати, потрібно розібрати серцевину крану і змастити кран. Потім повторно перевірити. На даний час будемо ліквідувати. Свою стрийську бригаду ретельно контролює пані Галина. Жінка зараз майстер, а починала зі слюсаря. Працює у цій сфері 22 роки, тому такі виклики для неї майже повсякденні. Ми умовно ліквідували витік газу в під'їзді. Загазованість під'їзду вона тягне за собою можливість вибуху, тому що газ – це вибухонебезпечна речовина, яка збирається в верхній частині приміщення. Під'їзд – закритий об'єм, зараз жара, великий температурний коефіцієнт розширення, навіть незначні витоки можуть привести до нещасних випадків. Ми ліквідували витік газу на крані в під'їзді, ми ліквідували витік газу на фасаді, де перекривається стояк діаметр 50 мм. Небезпека усунена. Перемогу у змаганнях здобула команда з міста Буськ. Саме вони в кінці серпня на Волині братимуть участь у західноукраїнських змаганнях. А згодом, якщо і їх виграють, то у всеукраїнських. Ірина Качмарик, Тарас Фомін. Новини.
У нас все на цю годину подій четверга. Підсумуємо о 20:30. Новини – це те, чим всі ми живемо щодня. Творіть їх разом із нами. Свої історії розповідайте за номером нашої гарячої лінії. А більше інформації читайте на нашому інтернет-порталі. Гарного завершення дня та затишного вечора вам. Дякую, що з нами. До зустрічі. Одяг ведучих від торгової марки «Ролада».